У черзі за обідом понад 20 тернополян. Це самотні пенсіонери та люди з інвалідністю. Від початку карантину їдальня не працює, тому людям дають їжу на виніс. Благодійний обід отримує тернополянка Надія. Свого прізвища жінка не називає. Приходжу сюди, коли вівторок і четвер. Ну так, годують добре. Приємно, то, що вони, крім обіду, додають нам ще дещо такі, як не йогурти, то кефір. Ці кекси діти спекли для відвідувачів їдальні до Дня людей похилого віку, розповіла керівниця проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» Аліна Муц. Учасники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» вирішили приготувати для людей похилого віку щось смачненьке. І ось вчора вони якраз на нашій кухні в Карітасі випекли кекси. Ця ідея саме належить нашим діткам. Вони вже не вперше дійсно беруть, проявляють свою креативність, долучаючись до різних проєктів, які діють при Карітасі. Едуард Лесний навчається в 17-й школі Тернополя. Він один з 10 школярів, які випікали кекси. На думку мені спала така ідея, щоб допомогти бідним людям. Випекти кекси і пригостити солодкі. І ми вчора їх брали формочки і випікали, щоб покращити їм настрій. Випікати десерти для підопічних Карітасу допомагали кухарі. Коли вони випікали, ми їм допомагали, вказували, яку кількість, перевіряли, чи вони правильно справлялися. І я думаю, що їм це вдалося, ця випічка. Дмитро Губач у благодійній їдальні харчується впродовж 20 років. Діти на добре свято, ми їм дуже вдячні. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.